Шановні присутні, вітаю. Для мене велика честь сьогодні бути тут присутньою. І вітаю Японію, яка вже втретє приймає Експо. Це заслужене визнання від світу. Сьогоднішній національний день на Експо ми, команда України, хочемо присвятити вдячності. Нашій великій вдячності Японії, за можливість бути представленими тут, а також вдячність Японії і всім іншим країнам, які допомагають нам боронити себе від нападника. Ми дякуємо за допомогу і за просте людське розуміння, за людяність і за співчуття, які ми щиро відчуваємо. Вдячність – це одна з наших цінностей. І український павільйон, до якого ми всіх запрошуємо, присвячений саме цінностям. Він називається «Not for sale», бо цінності – це те, що не продається, але вартує дуже дорого. Головну з таких цінностей – право на життя та свободу на власній землі – Україна змушена захищати від російської агресії вже декілька років. Але, думаю, не тільки Україна відчула останнім часом, що звичні людські цінності проходять зараз серйозні випробування. Чи вистачає в світі людяності? Чи дотримуються в ньому права людини? Чи буде покараний агресор? Чи заступляться за жертву? Чи встановиться справедливість? Наші цінності постійно під атаками фейків та маніпуляцій. І навіть в щоденних інтернет-дискусіях ви особисто можете відчути, як їх хочуть ослабити, змінити чи знецінити. Так, цінності не продаються, але ними намагаються торгувати. Росія маніпулює емоціями, наповнює простір пропагандою, навіть поставила культуру на службу агресії. Музика, література, кіно стали носіями наративів, що виправдовують вторгнення, роблять агресора історично правим, а жертву винною. Це не просто перекручування фактів, це спроба змінити саме уявлення про добро та зло. Там, де культура мала єднати, її тепер використовують, щоб розділяти і домінувати. А поки світ аплодує митцям з країни-агресора, ці наративи тихо вкорінюються в уявленнях про нормальне. Як же відстояти в таких умовах свої принципи і цінності? Саме цьому і присвячений український павільйон. Він про те, що допомагає українцям вистояти під атаками російських дронів та ракет на мирні міста, що допомагає рятувати одне одного, відбудовувати країну попри все, розвиватися. Хочеться, щоб ми буквально побачили цінності одне одного і звірили свої моральні годинники. А також, щоб дізналися одне про одного більше. Бо знання – це кращий антидот проти будь-якого поверхневого судження, будь-якого знецінення. Я хотіла навести приклад когось з письменників чи моральних авторитетів, якими багаті японська і українська земля, українська і японська культури. Але такий приклад знайшовся зовсім іншій царині в спорті. Я думаю, що багато з вас знає, що в історії України і Японії була спільна видатна особистість Тайхо Кокі, великий якодзуна сумо ХХ століття. У нього є і українське ім'я – Іван Боришко. Бо його батько українець і його мама японка зустрілися на Сахаліні в 1940 році. І в долі його батька вся трагічна історія українців ХХ століття, репресованих радянською системою. А в долі сина чемпіона вся енергія та можливості Японії, яка відновлювалася і розвивалася після Другої світової. В 2000-х роках Тайхо Кокі попросив привезти йому української землі з села його батька вже в незалежній Україні. А все життя він керувався принципами сумо, серед яких гідність, повага
і згуртованість. Думаю, це ті цінності, які мають об'єднувати людей в усьому світі, ставши дійсно основою для Designing Future Society for Our Lives. Тож, ще раз дякую за можливість підняти цю важливу тему і за спільний захист наших спільних цінностей. Дякую і запрошую відвідати український павільйон. Thank you.